Сьогодні ЧПУ переживає за пішоходів. Розбираємо одну з головних причин наїзду на людей просто на зебрі. Поширена ситуація. Водій легковика наближається до пішохідного переходу. Паралельно з ним рухається ще один автомобіль. Водієві здається, що на зебрі нікого немає, і він продовжує рух, не звернувши увагу на те, що сусіднє авто зупиняється. І тут перед водієм з'являється пішохід. Людину просто не було видно через сусіднє авто. Ця аварія сталася у Києві. Дівчина разом з подругами переходила вулицю пішохідним переходом, коли її збив Volkswagen Golf. Дивіться мене! Ну, подождіть, я подождіть. Дружина водія стверджує, що вони не бачили пішоходів. Машина стояла, притормозилась, перед пропускала, потім він проїхав, і я, ви знаєте, як-то це... То ли, ну, перед нами стояла машина, ми не бачили дівчинок, вони переходили. То ли він проїхав, і ми поїхали, не встигли затормозити. У цій ситуації водієві Фольксвагена варто було зменшити швидкість перед пішохідним переходом, як того вимагають правила дорожнього руху. Навіть якщо ви впевнені у відсутності людей на зебрі, зверніть увагу на дії сусідів по дорозі. Можливо, вони пропускають пішоходів. Якщо водитель включив поворот і робить якийсь маневр, то він це робить не просто так, тому ви повинні бути внимательны, тому що впереді може стояти либо помеха, либо йти пішохід. В даній ситуації у нас ограничений обзор, тому ми повинні учитувати маневри впереді йдущого автомобіля, іначе ми можемо не увидеть пішохода. Ось як стандартна ситуація виглядає з боку пішохода. Цей хлопець хоче перейти дорогу. Чорний автомобіль його пропускає. А от водій сірого авто впевнений, що людей немає, ігнорує гальмування сусіда і пролітає зебру. Якби хлопець зробив ще крок, він міг би стати останнім у його житті. ЧПУ наголошує, зебра – це не лише африканська тварина. Зебра – це дорожня розмітка, що потребує потрійної уваги.